люди, якщо не знаєш, до чого готуватись, готуйся до найгіршого. На цього. Сім. Красу не води вище. Зважався, добре? Це у вас ваше граміння? Небезпечно. Побігли. Давай, давай, давай. Це мій факт. Так, ти що, дорогу покажете? Чому ти дивуєшся? Ну, хтось пістон, хтось лютий. Це Гагарін. Дуже цікава перша серія пілотна, сподобалось. Цікаво було, що знімали в нашій частині. Взагалі серіал буде, я вважаю, дуже цікавим. Іноді люди сприймають за рахунок гумору набагато краще, ніж просто. Це ж не публіцистичний фільм, не історичний. Це наше сьогодення. Повинен бути гумор, краще сприймати будуть. Тут повністю виклали все нове, немає ніяких кальок або запозичень, повністю все нове, воно приємно дивитися. Я обов'язково подивлюся, як будуть наступні серії, і прочитаю книжку. Ну, знати наперед трошки. Ми спочатку зробили пілотну серію, а наступний у нас, я думаю, після сьогоднішнього просмотру аплодування представників Національної гвардії гостей, я думаю, ми будемо продовжувати. Тематика війни займає більше 60% всього нашого контенту. Це тематика популяризації армії, популяризації наших воїнів, офіцерів, солдатів, героїзації. Тому однозначно чогось там незвичного для нас немає. Ми постійно знаходимо в цій гущі інформації, новин. Коли був надзвичайний стан, ми були одним з міністерств, яке постійно оперувало інформацію на цю тему. Тому питання не стояло обирати тему, не обирати тему. Тоді це ще було АТО, тепер це ООС. Тому що є такий запит суспільства, це побачити і почути, бо це дійсно, ми маємо унікальну нагоду, реалізувавши цей сценарій, писати історію з історії, да? Які. Хочу далі додати, що це колективний труд, це, до речі, це не мій проєкт, це наш проєкт нашої команди, бо якщо кожен додав до нього і Тарас, і Денис, і Артем, додали до нього своє, і він в такому вигляді вже сформувався. Тому це наш спільний проєкт. І, наприклад, Денис, як режисер, він придумав таку важливу річ, як вніс, що це майбутнє. Да, якщо ви що побачили цю таку початку. Режисерську задумку, у нас да, ми показуємо з точки зору майбутнього, і один з цих військових, ми поки не розкриваємо, хто це, ми самі не знаємо, хто з них буде. Ми показуємо, що один, той, хто воював, розповідає своїм онукам всі ці історії, які відбувалися з ним. І майбутнє ми показуємо, що Крим – це Україна. Дома.